Рікщура, на жаль, навчив нас носити маски, мити руки та дотримуватись гігієни. Рік тигра, на превеликий жаль, показав нам усім, якими можуть бути кровожерливими, злими та жадібними сусіди. Що буде в 2024 році, якщо є вже новини про те, що на сонці з'явиться тріщина? Яким буде новий рік, ми ще побачимо. А що це взагалі за створіння такі? Не бриті і не голені, з лушпинням, а з мозгів стирчать коріння. Чи існують вони взагалі і як вони вплинули на розвиток цивілізації? Ласкаво просимо до авангарду, будемо шукати відповіді разом. Я гадаю, що ви на 100% впевнені, що цих загадкових створінь ніколи не існувало, не існує і не буде існувати. Що ж, ви насправді помиляєтесь, бо вони знаходяться з нами поруч усе наше життя. Ви їх не помічаєте або просто не звертаєте уваги. І ви скажете, що це тільки для того, щоб розважити народ і заробити на нашій багатій уяві грошей. Все може бути, але що про це кажуть ті, хто досліджує наше з вами життя? Антрополог Девід Джонс пояснює виникнення образу дракона від природного страху людей, як і у приматів, перед зміями. Згідно з його досліджень, люди, особливо діти, схильні боятись змій навіть у тих регіонах, де вони не поширені. І принаймні частина драконів виникла як перебільшення небезпечних рис реальних плазунів. Як кажуть в народі, страх має великі очі. За деякими іншими теоріями, уявлення про драконів виникли як наслідок виявлення останків динозаврів, їхніх кістяків та яєць. Згідно деяких паранаукових гіпотез, первісні люди могли стикатись з живими динозаврами і зберегти спогади про це в міфах та легендах. Як доказ наводяться такі артефакти, як камені Іки. Швейцарський психоаналітик Карл Юнг вважав, що дракон – це архетиповий образ, тобто первісна форма, персоніфікація зла, несвідоме, темне, хаотичне жіноче начало. А цьому всьому знову протистоїть світле чоловіче начало, якому властиве впорядковування. Проте у попередніх роликах ми дізнались про інше, що чоловік дійсно створює нове, а жінка навпаки впорядковує усе. І між ними чіткий союз. Дракон символізує межу між світом відомого і невідомого. Перш за все, світ живих і мертвих, та охороняє його. Виграбдення людини змієм відображає більш пізню форму уявлень про смерть, а саме смерть як викрадення. І щоб назад оживити померлого, його душу потрібно викрасти з потойбічного світу і повернути на те місце в тіло. А ось мотив пожирання героя драконом відображає первісний обряд ініціації, за якою людина, пройшовши випробування, ставала повноправним членом племені. Тобто, якщо тебе з'їв крилатий рептилоїд, то ти частина суспільства. Дракони, які кусають власний хвіст, Йормугант чи Уроборос, символізують цілісність та об'єднання протилежностей. До речі, тут прям пасхалка від самої природи. Буває так, та й ви бачили в інтернеті, що змії іноді помилково можуть гризти свій хвіст. Це від того, що іноді в них збиваються рецептори, і вони помилково вважають свій хвіст жертвою на обід. Та спокійно, без крокодилових сліз, можуть почати їсти самих себе. Казки про викрадення дівчат цими створіннями, гадаю, всі знають. Так ось, інший дослідник, Бенгт Гольбек, вважав, що дракон символізує собою батька, який вчиняє інцест з дочкою. Тому звідси походить поширений мотив викрадення драконом дівчини. Як ви вже встигли помітити, образ дракона тисячоліттями хвилював уяву людей. Поширення міфу про цих фентезі-тварин настільки універсальне, що дослідники відносять драконів до тих архетипів, які передаються спадково. Цей образ було обрано людьми не випадково, а для символічного позначення різних, іноді навіть суперечливих, але найважливіших понять у житті. Могутні стихії природи, космічні сили, світло і темрява, зародження життя і трагедія смерті, мудрість та дурість. Але все одно дослідникам все ще важко простежити всі етапи походження образу цього цікавого створіння. Серед інших гротескних істот – грифонів, єдинорогів та, наприклад, химер – дракон все-таки є найбільш популярним і всесвітньо поширеним образом. В ньому поєднується велика кількість рис різних тварин і в цілому постійно є прагнення відобразити різні елементи поняття. У китайців досить поширеним був образ дракона, наділений 9 елементами. Це роги оленя, очі демона чи зайця, голова коня або верблюда, шия змії, кігті орла, лапи тигра, живіт жаби, луска риби, вуха вола і корови. Ось такий от зоопарк імені Франкенштейна з конструктором Лего в одному тілі. Тепер потрібно розібратись, що означає слово «архаїчний». Це ранній етап в розвитку суспільства, його культури, а також мистецтва. І таким чином, те давнішнє, може відображатись сьогодні у різних людських сферах існування.
від психології та внутрішнього світу до звичайних побутових справ. Суть проста. У всіх міфологіях, всіх релігіях і в основі будь-якої історії є той самий мотив. Хтось чує далекий голос, він виходить із дому один. Він йде дорогою з міста до темного лісу, де повно павутин. На шляху він зустрічає монстрів, б'ється з ними він так само. Він покине герой, він боїться всього, але все продовжує йти. І в кінці він приходить до лігва. Буде складно, але він переможе. І дракона вбивши, він повернеться додому, але вже не тим, хто йшов. Герої з драконами дуже схожі, їх плутають, але постривай, є відмінність докорінно. Адже лише дракон не має свого шляху, не має ідеї, не має ідеології. Його роль – це бути ворогом. Він сидить собі тихо у лігві, видихає з димом вогонь. І за кожним будь-яким, навіть хоч побутовим, виявом негативу двох окремих людей, видно стародавній мотив – зіткнення архетипів. Нікуди не пішли герої, і нікуди не поділись дракони. I smell you. I hear your breath. Тож, це дивовижне створіння. Stop trading like men. Архаїчний спосіб вираження, коли одне є замінником іншого, прагнення максимального узагальнення, що є принципом самого життя. Його образ ззовні складається з функціональних і генетично різних частин і втілює принцип узагальнення життя та об'єднання в щось таке цільне. Такий гібридний міфологічний образ дракона почав формуватись приблизно в той же період, коли більш ранні міфологічні символи тварин поступились богам, які поєднували в собі риси людини та тварини. В драконі поєднуються образи тварин, які в давні часи втілювали два протилежні та відмінні від земного світи. Верхній – це птахи, бо логічно, вони літають. Та нижній, тобто змії, бо вони постійно повзають. І ось тому спочатку міфологічний дракон зображувався у вигляді двох протилежних міфологічних символів, які втілювались в такому міфологічному сюжеті – поєдинок змій з птахами. Дракона також можна вважати подальшим розвитком образу змії, тому що основні ознаки та міфологічні мотиви, пов'язані з драконом, збігаються з тими, які характеризували змію. Він володіє надзвичайною силою та таємними знаннями. Йому абсолютно начхати на простір і час, бо володіє інструментами, щоб керувати ними. Він може допомогти, надає мудрість та поради, щоб вирішити проблеми буття. Він справжній володар Всесвіту. Походження назви цієї могутньої тварини має багато версій. Є грецьке слово «дракон», яке пов'язане з дієсловом «дракейн», тобто «дивитись». В давній Греції також була назва Дракайніс. Це назва хижої риби – Трахінус драка. Також похідним словом «драконія» називали рослину Арум дракункулум, яка була отруйною, мала характерний темно-червоний колір і запах гнилого м'яса. Трохи пізніше в Європі ця назва перейшла на болотяну рослину з яскраво-червоними ягодами. У давніх греків слово «драко», крім змієподібної істоти, означало також гілку виноградної лози. Тому тут вже простежується зв'язок образу дракона з рослинами. А це характерно для західноєвропейських стилів, а також для східних слов'ян. До речі, щоб якість нашого відео стала краща, потрібна петличка і світло. Тобто софтбокси. Ви можете допомогти. Для цього потрібно підтримати наш канал. Посилання на банку в коментарях. Буває так, що наявність рослинної символіки драконів вказує на те, що їх вважали творцями життя, хранителями вод. Вони забезпечували родючість. Рослина, представлена образом світового дерева, є посередником між небом і землею. Так само і дракон поєднує небесний світ з земним. Тема зв'язку рослин є втіленням образу світового дерева. Їх особливий зв'язок з космосом. Це стосується переважно видких рослин, стебла яких уособлюють протяжність і пов'язують віддалені об'єкти. Завдяки своїй зміїній природі з такими рослинами асоціюється дракон. Але як посередник між земним світом та небесним, дракон не може взяти на себе функції божества, тому має свій особливий статус. Найдавнішою та універсальною ознакою такого величного створіння на Заході і на Сході є світло, а також чудовий зір. З часом він був відокремлений від світла і перетворився на істоту темряви. Але давній зв'язок з світінням зумовив прагнення дракона заволодіти джерелом світла. О, смок! Деспотичний! Істинно! Тобі немає рівних у цьому світі! В його образі може виступати дорогоцінний камінь, скарби, місяць або сонце. Його образ та символіка породжує вже новий рівень – єднання чоловічого та жіночих начал.
Досить часто його зображення можна побачити на емблемах, де він виконує роль певного символу. Наприклад, дракон, який кусає свій хвіст. Ураборос – символ усіх циклічних процесів і часу. В європейській геральдиці, тобто зображення на щитах, сформувались основні підвиди драконів, і кожен з яких мав свої ознаки. Один з найвідоміших – червоний вельський, давній символ кельтських племен Британії. Ця червона тварина була емблемою британських та саксонських королів, наприклад, в короля Артура, а потім перейшов до Тюдорів та Генріха VII. Також їх часто використовували в алхімії. Кілька драконів, які борються, означали поділ елементів. Крилатий означав нестійкий елемент, а безкрилий відображав щось стабільне. Ще в пізньому палеоліті змія стала об'єктом культу. Як взагалі виник образ дракона з тілом змії і крилами птаха? В уяві давніх землеробів, яке базувалось на молитві родючих сил природи, важливе місце посідали земля і небо, від яких залежав урожай і сама людина. Усвідомлення нерозривного зв'язку землі та неба призвело до злиття їхніх символів. Змії та пташки. І появи нового міфологічного персонажу – крилатого змія. Ось на території сучасної України перші зображення змії та крилатого зустрічаються на кераміці культури зі смішною назвою «кукутеня трипілля». Пізніше цей образ можна побачити в мистецтві східних слов'ян. Серед предметів мистецтва 6-8 століття із зображенням дракона варто згадати фібули. Їхня верхня частина символізувала небесний світ на чолі з чоловічим божеством, а нижня, яка завершувалась зображенням ящера – земний і підземний світи, які об'єднані в єдину сутність. Саме ящер є володарем підземно-підводного світу. Такі ось цікаві речі були частиною ритуального одягу, тому що їх знайдено у невеликій кількості і вони вирізняються із загальної маси артефактів тих часів. Це були універсальні форми оберегу на всі випадки життя. Ритуальні антропоморфні фібули також мали таку функцію. Але крім того, вони мали спеціальне завдання, пов'язане з заклинаннями, щоб був добрий врожай. За часів Київської Русі дракон зберігає свої охоронні функції, але слов'янський змій поступово починає зазнавати певних змін. Змінювались уявлення про дракона із головою собаки і тілом змії. Таким чином, з цього моменту з'являються дві групи істот – чітко вираженим змієподібним тілом та головою, яка нагадує голову змії та крокодила. Та другі – схожі на крилатих собак і вовків, і в них зміїне завершення тіла – змієподібний хвіст. Цей змієподібний дракон набув більшого поширення в південнослов'янському мистецтві та на новгородських землях. Значно меншою мірою він характерний для мистецтва Угорщини і Польщі. В них дракони нагадують крилатих собак. У східних слов'ян зображення дракони трапляються у прикладному мистецтві. Дерев'яні колони, ручки ковшів, на дзеркалах, а також на металевих кришках і накладках. В новгородських рукописних книгах ініціали та малюнки яскраво зображують цю тварину з рослинами. В західноукраїнських розповідях зустрічаються також інші назви драконів – смок, а на Закарпатті – шаркань. Я ваша кара. Я ваша смерть. З приводу дракону Шарканя. Доктор філологічних наук Павло Чучка зазначає, що вперше прізвище Шаркань згадується в документах 1408 року. Є дві версії його походження. Найбільш поширена. Ця назва запозичена з угорської мови, де Шаркань перекладається як дракон. Ін вадюк отис. Ін вадюк о. Холал. Другий варіант походження пов'язаний із закарпатськими волохами, яких колись називали шерканами, тобто грайдугами. Це прізвище поширене по всій області, проте локалізується переважно на Виноградівщині. У цьому районі у селах є своя специфіка. Шарканів настільки багато, що аби їх розрізняти, люди дають їм різні прізвиська. Місцеві мешканці, уподібнюючись таким способом до драконів, хотіли вберегти себе від зла і бути схожим на драконів. Інша версія вказує на те, що назва тварини походить від слово «шаркантьове» – так називали шпори на взуті. Інший дослідник, Іван Сенько, фольклорист, кандидат філологічних наук, каже, що шаркані – це символ ворога, і воно міцно закарбувалось в пам'яті і свідомості людей. Дракон був покровителем та тотемом східних завойовників, які ступали на землі Київської Русі. Монголо-татари зображували драконів на своїх прапорах. Тому ймовірно, що коли слов'яни бачили цих страховиськ на ворожих стягах, то жахались. Для них дракон почав символізувати злу силу і несправедливість. Тому в народних казках з цією нечистю бореться позитивний герой – відважний богатир. Можливий ще інший варіант. Жив колись половецький хан на ім'я Шарукан. І йому, за прикладом злого богатиря Тугарина Змія, також приписали драконячу природу. В Угорщині прізвище Шаркань дуже поширене. І знову таки, є дві версії, що воно означає.
Перше – це дракон, а друге – білий хан. Якщо брати міфологічну природу цієї фантастичної тварини, то це давньогорська істота, яка дуже сильно нагадує дракона. Монстр часто описується як здоровенна щука, яка жила у водоймищі. З часом водоймище висохло. Щоб вижити, ця тварина еволюціонувала. Виростала справжні крила, більш здорові пазурі та лапи з кігтями для полювання на небесах і на землі. Також є повір'я, що шаркань – це здорова змія, яка має крила та обожнює різноманітні блискучі прикраси. Найбільш ймовірним регіоном виникнення цього монстра називають Закарпаття. На той час істота почала активно розповсюджуватись в міфах, казках та інколи в піснях. В закарпатській міфології шарканем ще могли називати демона, який вкрав сонце, нагнав хмари та вкрав світло в людей. Його вміння – це можливість наганяти засуху на поля та залишати людей на довгі місяці без дощу. В інших віруваннях шарканем міг стати півень, який втік з власного дому та 5-7 років пожив в дикій природі. Потрапивши до рук таємничого відлюдника, який міг використовувати магію, півень почав перетворюватись в шарканя. В середньому ця істота виростала до надзвичайних розмірів та могла за один раз проковтнути корову або свиню. Також в деяких легендах він описується як чудовисько, що нападає на міста, грабує їх, обожнює спати на золоті та викрадає прекрасних молодих принцес. А це український залізопузий дракон, який живе в Україні. Залізопуз може набирати до 6 тонн ваги, набагато повільніший в польоті, ніж гадозуб чи довгоріг. Однак вкрай небезпечний і здатний розтрощити своєю вагою будинок. Має металево-срібну луску, темно-червоні очі і довжелезні загрозливі кігті. Залізопузи перебувають під пильним наглядом Української Чаклунської ради. Відколи у 1799 році якийсь залізопуз поцупив на Чорному морі цілий вітрильник, але без людей. У фільмі «Гаррі Поттер і смертельні реліквії 2» такий дракон охороняв підземелля банку Грінготс, а саме сейф Ленстрачів, у якому знаходилась чаша Гельги Гафелпаф. Також саме на ньому втікають Гаррі, Рон і Герміона. Образ володаря Всесвіту був поширений і в мистецтві різьби по кістці. Первісна поява цього образу на кістці пов'язана з язичницькою символікою. І такий амулет мав приносити удачу власнику. Зображення на накладках були різними. Наприклад, дракон зі змієподібним тулубом, який сильно вигинається. Інші мали маленькі крила, схожі на листочки. Траплялись і більш реалістичні зображення. Наприклад, на накладці другої половини 13 століття дракон зроблений дуже чітко. В нього відкрита паща, між зубами довгий язик, який закручується на кінці, а очей немає. Хвіст, який прикрашають листочки, на голові маленьке вухо, і тим самим чином ця істота нагадує вовка і собаку. Інші накладки 13-15 століття були зроблені інакше. На одній з них зображення майже класичне. Страхітлива морда з великими гострими зубами. Очі, детально промальовані невеликі крила, довгий хвіст і лапи. Але їх не дуже добре видно. Знизу по всій довжині дракон має гребінь. Його тіло вигинається в складному ракурсі і органічно вписується в композицію пластини, яка має форму ромба. Морди змія, які прикрашали дахи будівель, дослідники пов'язують з темою води. Дощової води. Також східні слов'яни активно контактували зі скандинавськими народами, в міфології яких присутній світовий дракон. Він представлений в горизонтальній та вертикальній проекціях світу. Про зв'язок зі скандинавським мистецтвом свідчить хвіст дракона, зображений у вигляді ідеограми води. Серед пам'яток скандинавського наслідування є різне зображення цієї сутності на ребрі тварини. Воно було знайдене біля села Сосниці в Чернігівській області. Серед пам'яток, що потрапляли на слов'янську територію з Західної Європи, є бронзовий литий водолій. Ця істота має собачу голову з відкритою пащею і лапи. По боках ніби круглі щити, від яких відходять складені крила і продовжують плавну лінію тулуба. Деякі вважають, що це зображення собако-пташки Сенмурва, і це запозичене з іранської міфології. Воно мало охоронні функції. Ще одна пам'ятка. Це бронзова позолочена накладка шкатулки другої половини 13 століття. Була знайдена в Придніпров'ї. На накладці зображено дракона, а голова нагадує голову собаки. Паща майже закрита і трохи видно зуби. У Борисоглібському соборі в Чернігові також є зображення дракона на кам'яній капітелі. Голова дракона нагадує собачу голову, при цьому він має крила і змієподібний хвіст покритий лускою. В Успенському соборі в Галичі можна знайти рельєф з драконом у вигляді змії з великою крокодилоподібною пащою і чітко зображеними зубами, що тримають пальмету. Вважають, що цей дракон був не один, а це зображення є лише частиною рельєфу, на якому було два дракони, розташовані симетрично з двох боків відносно центрального космогонічного зображення. Подібні сюжети із зображенням парних фігур спостерігаються на порталах будівель в Угорщині, Польщі, Німеччині та Італії. Але поступове поширення християнства спричинило зміну свідомості людей. Складне поєднання християнства та народних вірувань, тобто період двовір'я,
коли люди якби стали християнами, але не перестали бути язичниками. Цю епоху відображають амулети-змійовики. Це двосторонні підвіски, які мають вигляд медальйонів, на яких можна побачити з одного боку канонічні християнські сюжети, Христос, Богоматір та апостоли, а з другого – композиції зі зміями. Людська голова чи постать оточена зміями. Є версія, що зображення голови, оточеної зміями, походить від образу медузи Горгони, але з часом цей образ переосмислюється і втрачається зв'язок з грецьким міфом. Деякі змійовики були амулетами, і вони мали захищати жінок від хвороб. Трохи пізніше, поступово, з посиленням християнства, образ змія-дракона почав набувати негативних рис. Його дедалі більше почали порівнювати з язичництвом, пов'язувати з гріхом. Він почав символізувати безладдя та зневіру, моральне зло і смерть. Пізніше змій широко утвердився як декоративний образ у заставках рукописів. І таким чином поетичний і добрий змій перетворився на змія Горинича – страшне чудовисько з далеких земель, яке є символом насильства і бід. Таке переосмислення образу призвело до того, що він зовсім зник з декоративного народного фольклору. Вже в негативному сенсі дракон присутній в іконографії Русі про Георгія Змієборця. Цей образ прийшов з Візантії і став надзвичайно популярним у мистецтві Київської Русі. І тоді дуже відомим стає зображення святого у вигляді вершника, який вбиває списом дракона. Але у візантійському мистецтві образ Георгія, саме як драконовбивці, був не дуже популярним. Візантійцям більше імпонував образ переможця-тріумфатора, зображеного у вигляді пішого воїна або верхи на бойовому коні. А переможений дракон здавався зайвим, і його не зображували. Скажіть, а скільки ви разів рятували принцесу, щоб отримати бажане від неї – руку і серце? Тепер порахуйте врятованих від них світів. Чи навпаки, скільки союзів ви з ними укладали і як часто вони вам допомагали? Як мінімум своєю кров'ю чи бронею. В дитинстві, коли ви дивились пригоди Джекі Чана, як вам взагалі Шенду, його син та талісман дракона? А ось візьмемо, до прикладу, Віслюка зі Шреку та його кохану Драконоху. Яким чином в них з'явились діти? Як таке взагалі можливо? А велика кількість казок про данину цим створінням, чи їхні скарби? А трилогія Хобіта? Або китайський Новий рік і їхній календар, яким зараз усі користуються? А теорії змов з їхніми рептилоїдами? Про Гаррі Поттера ви і так усі знаєте. Вже в українських народних казках можна було побачити різні мотиви про змія. Викрадення змієм дівчини чи дівчат, які є сестрами головного героя. Охорона змієм джерела чи криниці і обмін води на жертву. Чи змій-спокусник? Він зваблює матір чи сестру головного героя та з їхньою допомогою прагне знищити богатиря. Або викрадення змієм сонця. В казках змії літають і переміщуються на конях. Можуть мати багато голів та крил, дихають полум'ям, за допомогою якого знищують все навкруги. Також вони органічно поєднуються з протилежною стихією, тому що часто живуть коло джерел та річок і є господарями земних і небесних вод. Їм притаманні деякі антропоморфні риси. Вони живуть у замках, мають матерів, дочок, вірних коней, їдять олов'яні чи залізні галушки з пиріжками, людей, звичайних дівчат та принцес і п'ють вино. Їм притаманно і перетворення, наприклад, перекидаються вовком чи ведмедем. Тому будьте уважні та обережні, щоб вас одного разу не поцупили та не з'їли. Усіх з Новим роком!